Стос посередна, шановні глядачі телеканалу М-студіо. Знову і знову ми з вами в ефірі. Ми раді вас бачити. Сподіваюся, ви відволіктеся від своїх щоденних справ і викроєте кілька хвилин для того, щоб поспілкуватися з нами, хоч віртуально, але разом з тим на тему, яку нам принесла наша скринька поштова, тому що ви задаєте запитання на наші телепередачі, і ми завжди передивляючись ці запитання, вибираємо собі не нові теми для наших бесід. Сьогодні ми будемо з вами говорити постараємося це окреслити, тому що тема дуже широка, цікава, і хотіло б з нашим гостем поговорити на тему е, читання. Вона так і буде називатися тема наша про читання. Гостем нашої сьогоднішньої телепередачі є священнослужитель чоловічого монастиря на честь всіх святих, що біля Мукачева, Красногорський чоловічий монастир, і Рей Владислав Мовчан. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дорога, Треслав, Щиро дякую вам за те, що викроїли час у своїй. Щоденному рутинному побутовому житті і прийшли на зустріч з нашими телеглядачами. Це завжди, будь ласка, якраз є якесь різномиття в житті, і прекрасно свідомлюєш, що хоча б робиш щось корисне і щось добре для всіх. Так, в тому не лише що, для себе так, самого. зараз зв'язку з е, обмеженнями карантинами е, у людей є чудова можливість якраз поспілкуватися в такому форматі із священнослужителями. А що ще робити у карантинні умови? Як не дивитися на Ютубі тому самому щось корисне для себе, Або, знову ж таки взяти щось почитати? Що почитати? Так, ми якраз про це теж будемо говорити: про те, що як можна використати карантинні обмеження і час самоізоляції для того, щоб якраз почитати, тому що ми зараз живемо в такої. Епоху цифри, коли всі мають ноутбуки, всі мають редбуки, всі мають планшети, всі мають гаджети і так далі. І, так далі. і зараз чим далі, то цифра заволодіває настільки соціумом, що люди втрачають не просто бажання, а вже й забули, коли останній раз в руках тримали живу книгу. Хотів би почати нашу програму. Напевно, недавно прочитав таку цікаву цитату відомого. Мислителя, так, це церона. Так він колись сказав таку фразу, що е, якщо в людини є е, сад, і бібліотека, в неї є все, що потрібно для її життя. Отже, ще з давніх давен мислителі, філософи, різні е, політичні діячі, релігійні філософи і так далі е, акцентували увагу на тому, що читати все-таки потрібно, тому що будь-яке читання воно розвиває людину. І е, хотів прочитати таку тезу е, з точки зору науки, що означає. Читання. Науково доведено, що читання це чудовий антидепресант, розвиває твою фантазію, аналітичне мислення, допомагає зняти стрес, відволіктися від рутини, а ще покращує пам'ять і навіть рятує від хвороб. Отець, Владіслав, передусім, давайте поговоримо про такий аспект читання, як аспект читання. Що читання загалом в загальному дає людині? Наприклад, з точки зору інформативної, з точки зору моральної, з точки зору розвідку такої особистості, або ж розвідку як інтелектуальної, або ж як моральної особистості. Ну, взагалі, якщо навіть згадати наше дитинство, наші ранні дитячі роки, то одне з перших навиків, якому вчать нас батьки, вчать у дитячому садочку, а потім і в школі, це читати і вибирати для себе щось корисне, щось правильне. Тому ви справді служно сказали, що є і психологічний момент, є і моральний момент, є і інтелектуальний момент. І ви, от е, зараз тільки що згадали, що люди зараз все більше е, поружаються у цифру, у гаджети, у комп'ютер. В інтернеті. Звичайно, залишатися невігласом у інформаційну епоху це вибір кожного, але таким бути не потрібно. Навіть якщо не читати таку от книгу, от в паперовому варіанті, яку ми от зараз навіть бачимо позаду себе, то можна навіть в інтернеті скачати для себе якусь хорошу, корисну річ, яка дає щось вічне, щось правильне, щось корисне. Навіть напустимо ту саму класику світової літератури, тому що ну що є взагал, власне класика, це твори літератури, які піднімають питання, які залишаються актуальними і до сьогодення. Правильно? Вот. Тому з таких от творів можна взяти і все, і корисне, і правильне, і навіть вічне. Особливо, навіть якщо знаєш, що автор цього твору був свідомим самовитим християнином. Дуже дякую вам за відповідь і хотів би продовжити вашу думку про те, що будь-які праці ми поки що не говоримо про церковний простір, ми не говоримо про Біблію, про святе письмо. Ми спочатку поговоримо про літературну таку класику, як ви правильно сказали. Дійсно, у класиці можна знайти питання, які піднімають вічне, і є філософи, які розмірковували все своє життя, свідоме і присвятили все своє життя навіть тому, щоб показати. Доказати, доказати своїми працями, наскільки важливо є читання, і наскільки, наскільки важливо істина може бути в літературі. Наприклад, тут можемо і письменників багатьох перерахувати, і мислителів перших часів, середньовіччя і так далі. І так далі. Але передусім хотів би зупинитися на тому, що будь-яке читання, браті і сестри, воно передусім. Є інформативним, людина розвивається інтелектуально. Тобто, ви е, е, бачите мову автора, ви її читаєте, ви поглиблюєтеся і заглиблюєтеся по неволі, е, самі того не розуміючи, десь на підсвідомості в епоху автора, коли це писалося. Ви відчуваєте дух епохи. І кожна літературна читання, воно розвиває людину. Тобто ти вивчаєш якісь нові фразеологізми, стилістику, орфографію, ти розвиваєшся всебічно. Тобто ця література тебе наповнює як масою, як масою якихось певних знань, які тобі допомагають розвиватися як людині, допомагають випрацьовує твій, твій стиль мовлення, як не крути, тому що це, це воно так є. Але якщо ми говоримо, вже наприклад, про ближче, про релігійно філософську літературу, якщо ми тут візьмемо. Наприклад, класику візьмемо із філософів, взяти, наприклад, Еммануіла Канта, да? критика чистого розуму або критика практичного розуму його відомі праці, можемо взяти датського філософа. Який жив буквально не так далеко від нас, який описував про те, що щастя людини полягає в тому, що людина має доторкнутися тут на землі до неба. Так? Тобто, наприклад, це ми говоримо про Кьоркегора, Гора, наприклад, датського філософа. Або якщо ми візьмемо епоху, наприклад, Гегеля, Шлейермахера, тих філософів, то ми розуміємо, що вони філософію свою будували просто на тому, що. У них розкривали, але розкривали те. Що було написано до них, було написано в Біблії, тобто було закладено в святому письмі. І, звичайно, наша християнська вже традиція бере свої початки від відомих е е е Євсев'я, Кисарійського Тертуліана, е Василія Великого да? тобто Кападокійське богослов, якщо взяти, Ірине Ліонський, це ж Франція, наприклад, була. Вони дуже багато писали крім богословських праць і праці, які дотепер поповнюють наші. Моральні знання, інтелектуальні знання і так далі. Тобто, якщо ми зараз помаленьку перейдемо до такої релігійно-філософської літератури, як людині правильно сприймати цю філософію, як до неї ставитися, як правильно її читати? Скільки її читати, кого читати, що читати. Ну, взагалі, ви знаєте, навіть якщо ми вже згадаємо святих отців, то само Василія Великого, Ірине Ліонського, е Григорія Богослова, то ми повинні пам'ятати, що це були найбільш освічені люди свого часу. Григорій Богослов назвав свого близького друга святителя Василія Великого кораблем, який навантажений примудостю. То це був була. Фантастично просто на той час освічена людина, яка розумілася буквально у всьому. І взагалі святі отці, як ви слушно зазначили, мали вперше за все філософську освіту, і в них були не лише богословські твори, але і філософські. Філософія, взагалі, як мені видається, базувалася, базується дотепер на творах хоч ще давніх філософів, це е, Платон. Арістотель, Сократ, які, на превеликий жаль, письмового насліддя за собою не залишив. Просто от сучасні філософи і філософи минулих століть, як мені здається, тільки розкривали їхню філософію, тільки з іншого боку, або розкривали якийсь один аспект їхнього філософського насліддя у тому. Ракурсів, в якому вони бачили корисним, в якому вони е, бачили потрібним на свій час і для того суспільства, в якому вони жили. Що стосовно святих отців, то так вони, звичайно, знали розумілу філософію, але е, вони не були філософами, філософами у повному значенні завдяки тому, що вони всі філософські. Твори просто перекували на православний лад. Вони філософські методи, філософську всю лексику і всі філософські підходи власне, е зробили православними. Вони оправославили завдяки цьому, і вони вели успішну полеміку з єресями, з аріанством, з аномейством, з несторіанством, з монофізиством, з монофеліством і таке інше. Але а от на даний час, взагалі, філософія потрібна заради того, щоби мислити. Але я все це таке сторони того, щоб філософію того самого Платона його діалоги е, вивчати у більш сучасному перекладі, тому що для нас такий переклад є більш е, зрозумілим. Чого тільки один Платон, діалог Платона держава вартий? Так, так, ну є цікаві речі, які, звичайно, були написані дуже давно, але вони є актуальні дотепер. Так? Е, я думаю, те з Владиславом ми зробимо так. Я буду е, між нашими такими діалогами два-три слова апелювати все-таки до цитат. Е, шановні глядачі, ми сьогодні продовжуємо цикл телепрограм Духовне Джерело, яке виходить з благословення керуючого Мукачівської єпархію, високоприсвящені Феодора Митрополита, Мукачівського та Ужгородського. Сьогодні темою нашої бесіди з отцем Владиславом Мовчаном. Нам є тема про читання. Ми говоримо про те, наскільки читання є важливим, як, як воно поділяється, що воно несе, для чого читати, скільки і що, і е, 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 яку користь воно може принести людині. Повертаючись до користі, е, спочатку розпочнемо два е, слова про Іоанна Златоустого. Я зачитаю його цитату: це Гомілія 35 на книгу Буття. Великим добром є читання, пише святий Божественного Писання. Воно робить мудрою душу. Воно переносить розум на небо. Воно вчить людину бути вдячною, вдячною Богові. Не дозволяє прив'язуватися до чогось земного. Читання заставляє наш розум. Безнасно перебувати на небесах, Воно спонукає нас завжди діяти в надії на нагороду від Господа і е, е, стремтіти величезною ревністю до подвігів чесноти. Про це пише Ян Златоуст, великий святий, який є автором божественної літургії І за якщо що говорити про перших святих отців, то звичайно зараз можна браті і сестри дуже багато замовити книг, використовуючи знову ж таки сучасні технології третього тисячоліття. Є Ресурси Prom.ua, є ресурси Book.net, є ресурси, на які ви можете завжди православна книга знайти знайомого автора або автора, якого вам порекомендував духовник чи священнослужитель, і його сміло замовити. Ми зараз ще з оцінком Владиславом, якщо нам дозволить, час поговоримо на цю тему, що замовляти для чого, із сучасного, тому що ми живемо в сучасному просторі, але повертаючись до епохи Ян Златоуста, Григорія Богослова, Євсевія Кисарійського, чи, наприклад, Ірніє Ліонського, чи блаженого Августина Великого, то, передусім, є цікаві книги, наприклад, з останнього, так? блажений Августин Великий. Дуже вам рекомендуємо прочитати його книгу Сповідь. Це класика е, світової літератури, яка книга, яка була перекладена, якщо я не помиляюся, на 17 або 18 мов світу. Е, друга книга це о Граді Божим, де він описує е, те, який, якою є церква земна, і якою церква небесна. Оце вам рекомендуємо із древніх отців, не е, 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 закопуючись уже ширше, тому що дуже багато є літератури. І треба розуміти, що святих отців, щоб читати, от іноді люди питають нас: я читаю очі святого отця, чого я його не розумію. Що на це скажете? Напевне, якщо людина читає одне з святих отців, значить, цей святий отець пише й, мовою, яка занадто складна для цієї людини. Тобто все-таки до святих отців потрібно дорости. Так. Перше, що потрібно нам, напевне, як християнам, е, читати і вивчати, це, звичайно, святе письмо, як от сказав святий отець наш Іван Златоуст, е, взагалі то да, в православній церкві ніколи не було заборони прямої читання святого письма, якщо ми навіть згадаємо. Навпаки, всі святі отці казали нам, що е, вивчайте святе письмо, навіть от блаженний Августин, якого ви зараз щойно згадали, е, писав. Якщо. Ти хочеш зрозуміти краще судьби Божі, то послухай Бога у його святому письмі. Не, не, не потрібно забувати, що сам Бог говорить нам у святому письмі, і таким чином ми краще зрозуміємо його промисл, його волю. Взагалі, якщо вже згадати на от от історію, то от в західній церкві у католицькій таки така заборона на читання святого письма на превеликий жаль існувала. Її підтвердив Триденський собор від 1564 року і зняв лише Другий Ватиканський собор. І від цього, як мені здається, всередині Римо католицької церкви забагато бід і нещастя. А Владислав, продовжуючи тему, наступний святий отець – це святий Іронім Стрідонський, так, IV століття, відомий тим, що багато потрудився над перекладом святого письма і так далі, він говорив про читання святого письма наступне. Незнання святого письма є незнанням самого Христа. Ми підійшли вже поближче до теми читання все-таки святого Письма. Ви правильно дуже сказали про те, що і це буде, напевно, дуже лаконічна відповідь, браті і сестри, до тези, до питання, чому ми не розуміємо іноді святих отців, а тим більше святе Письмо. По-перше, треба дорости раз. По друге, це не означає, що не потрібно читати, так тобто, ми е е розуміємо, що від кількості народжується якість. Церкві це особливо, як чим більше людина веде своє духовне життя, бере участь у таїнстві сповіді, з причастя. Тобто, чим більше вона бореться з собою, тим більше вона розуміє свою неміч і тим більше вона наближається або ж, відповідно, віддаляється від Христа. Тому, щоб читатися те письмо, передусім, браті і сестри, кілька є таких рекомендацій, які, передусім, говоримо з свого досвіду, який нам колись говорили і викладачі, і наші духівники, і наші. Професори наших духовних шкіл Перед усім не потрібно брати зразу Біблію, відкривати від першої сторінки. От говорити, я прочитаю Біблію від першої сторінки до останньої. Щоб я прочитав Біблію заради галочки. Святі отці рекомендують передусім розпочинати читання святого письма з Нового заповіту. Читатися те письмо потрібно дозовано. Це означає, що ви маєте прочитати, якщо є у вас можливість час і бажання, найголовніше одну главу святого письма від Матфея. Візьміть собі, наприклад, починається якийсь піст. Я маю прочитати щодня. Одну главу Святого письма. Перед читанням святого письма рекомендують духівники е переконливо так навіть е звертатися за благословенням до священнослужителя. Тому що з читанням святого письма у вас виникає безліч питань. Ви е починаєте багато чого не розуміти. Іноді люди твердять, що скільки раз читаюся те письмо, стільки разів для мене щось нове відкривається. А от прочитав Стівена Кінга, або прочитав, там, наприклад, е Вільяма Пол'янга чи чогось такого Гарсію, да? і ти все пам'ятаєш. А святе письмо неможливо запам'ятати, тому що це не є письмо інтелекту, це є письмо серця. Є чудові слова, якщо я не помиляюся, Ігнатія Брянчанінова про те, що диявол стукає в серце людини через розум, а Господь. Звертається до людини через серце, це дуже важливі моменти під час читання. Що стосовно Отець Владислав, У нас на Закарпатті є от така традиція: псалтир переважно читають як за упакій, чи можна його читати за здоров'я, і як це робити? Звичайно, можна. Псалтир ну, взагалі це книга, одного, одна із книг письма Старого Заповіту, як ми знаємо. І я от навіть знаю кілька таких священників, які псалтир знають на пам'ять в Сумах, де я мав честь вчитися в. Духовні семінарії є такий священнослужитель Протоєрі Георгій Бавикін, колишній настоятель Сумського кафедрального спасо Преображенського собору, який і Євангеліє, і Псалтирь знає на пам'ять. Тобто потрібно розуміти, чого так. Як от цей сам священник мені свій час пояснював, що у псалтирі. Ще до Євангелія відкриті дуже багато яких важливих істин, які згодом більш уточнило і більш розкрило Євангеліє. І взагалі, от ви дуже правильно сказали, що потрібно починати читання святого письма саме з нового заповіту, тому що це є основна суть і основна мета взагалі Божого Откровення. Євангеліє розповідає нам не лише про Христа, а й розкриває нам Христа, Його проповідь, Його діяльність, Його характер. Його місію. І взагалі, якщо ми навіть згадаємо самі слова Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, нехай ім'я Його буде благословене від нині до віка», що весь закон і всі пророки говорять про мене. Тобто ми повинні все-таки дивитися навіть на письмо старого заповіту крізь призму нового заповіту, крізь призму Євангелія крізь призму послань соборних, послань апостола Павла. І ніколи справді не починати читання, особливо новоначальним. Це письмо із книги буття. І тим паче не починати читання з письма з кінця, то тобто, книги Откровення. Особ... Особливо з 13 ї голови, де говориться про всадників апокаліпсису, якщо ми згадаємо, про те, що нікому не можна купити, ні купити, ні продати, буде про печать на лоб і печать на руку. Тому що звідси черпаються, якщо ми справді копнемо глибше всі от наші проблеми з отаким. Псевдоправославними фундаменталістами. Так, так, так. І є такий ще момент, коли е, книгу откровення ми повинні е, дуже розуміти. Е, от, браті і сестри, дійсно, ти актуальну тему таку підняли. Чому? Е, Книга Откровення, це ж книга Нового Заповіту, вона не використовується у богослужінні Православної церкви. Тому що, браті і сестри, це книга дуже містична, по-перше, це книга дуже образна, в ній є дуже багато аналогій, в ній є дуже багато образів, які треба зрозуміти, чому вони написані так. Щоб прочитати книгу Апокаліпсис, спочатку я би зарекомендував прочитати як мінімум. Три тлумачення на неї. Це по перше. Якщо вже ми предметно говоримо, а ми предметно говоримо зараз. про Звичайно. Книги. Це є передусім тлумачення архієпіскопа Таушева на Апокаліпсис, По перше, по-друге, я вам дуже рекомендую, хто цікавиться цією темою. Є таке тлумачення, відомий богослов, подвижник, благочестя, сповідник православної церкви в Америці, Серафім Роуз. У нього є цікава книга тлумачення книги Апокаліпсису. Ну і звичайно, є ще книги, наприклад, там Василія Кривошеїна, єпископа і так далі. і так далі. Знову ж таки, Яна Златоустого є єпископа тлумачення. Касіана Безобразова. Касіана Безобразова, так. Тобто, оці чотири навіть книги ми вам перерахували, якщо ви хочете, будь ласка, читайте, але дуже дозовано і осторожно під наглядом священника. Взагалі, от люди іноді питають, чи є якісь тлумачення на святе письмо. Отже, ми можемо їм. Нашим глядачам вже сказати, що передусім можете замовити собі знову ж таки через це саме промюа, тлумачення архіпіскопа Веркія Таушова, Касіяна Безобразова, будь ласка, Серафима Роуза. Є дуже багато цікавих книг відомого автора митрополита, майже, майже рівного апостольного Англії, митрополита Антонія Блума, Сурорського митрополита, який написав і розказав, є дуже багато відеопрограм його. Тумачення на святе письмо, на недільні проповіді, на недільні Євангелія, на читання апостольське. І тому користуйтеся, браті і сестри, розвивайтеся читання святого письма, воно розвиває людину, повчайтеся, розвивайтеся, майте стремління до того, що ваша віра має бути не просто записочкою в неділю і свічкою. Ви маєте розвиватися інтелектуально, морально, широко, щоб при розмові із маловірним або іновірцем ви могли дати. Тверде уповання за словом апостола у своєму переконанні. Це дуже важливі речі. І е, якраз на цьому хотів би зупинитися це слова апостола Павла до Тимофія, другого послання до Тимофія в третій главі. Апостол пише до Тимофія такими словами. І вже з малку е, знаєш святе письмо, яке вірою у Христа і Ісуса може дати тобі мудрість. Пише апостол, мудрість на спасіння. І далі апостол продовжує все писання натхнене Богом і корисним. Що навчати, докоряти, направляти, виховувати в справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий до всякого доброділа готовий. Тобто, все те письмо воно має бути нам як щит віри, і коли нас питають. І е, запитують у нашому світовляному переконанні, чому ми крестимося. Ми маємо сказати апостола Павла послання до Галатів, тому що е, е, я нічим не хочу хвалитися, пише апостол 6 главі до Галатів, тільки Христом Господа мого Ісуса Христа. Отже, для апостола це було честь і слава. Тому до Коринфян перше послання, так для е, тих, хто юродивий, є слово Хрисне є якби Юродством для нас спасаємих, є сила Божа. Тобто такі моменти про те, що ми вшановуємо ікону. Тобто ми зараз підходимо до святого письма не просто як до інформаційної служби якогось наповнення, але ми розуміємо, що святе письмо діє через серце. Господь діє через серце, і коли ми читаємо святе письмо дома а Псалтир, апостольські читання. Ми розмовляємо, ми ведемо бесіду із нашим Спасителем. Тому це дуже важливо, браті і сестри, і пам'ятайте про це. Щоб готуватися до читання святого письма, треба налаштуватися. В святому письмі, і взагалі навіть для священнослужителів, коли ми починаємо богослужіння, там написано так: тихо має постояти священик, тобто в тиші. І коли ми починаємо літургію, вона починається з тиші. Так само і святе письмо має починатися з тиші душі. І навіть коли у нас є буря, хаос в душі, і тоді потрібно читати. Іноді люди запитують, отець Владіслава, до вас таке практичне питання, що робити, коли я запланував собі щодня читати дві глави від Євангелія, а прочитав тільки одну. І не маю ні настрою, ні часу, ні бажання, що в таких випадках людям робити. В такому випадку потрібно все-таки керуватися вимогами своєї душі і свого серця. Якщо немає натхнення, немає настрою, то справді краще в такому випадку святе письмо не відкривати. Потрібно все таки, як на мене, привести свої почуття до споку якогось. Знов ж таки, як от ви дуже правильно сказали, що душа перед читанням святого письма потребує тиші, Тобто налаштуватися на молитву так краще зрозумієш святе письмо, все-таки ціль на нас, православних християн, знати не лише букву Біблії, а розуміти її дух, її основний смисл. Якщо ми уважно прочитаємо навіть четверту главу Євангелія від Матфея. Коли Господь наш Ісус Христос був зведений на гору високу і був спокушаєм від диявола, ми з, нами, ми з вами зіткнемося з, з одною такою простою штукою. Диявол е, також дуже добре знає букву святого письма. Він прекрасно цитував святе письмо, навіть от 90-й Псалом. На Аспіда й Василіська наступіше і, наступіш і попірєш льва і змія. Але Христос розумів дещо набагато важливіше ніж буква. Він розумів дух, тому що Він саме дав нам це святе письмо, Він дав нам е, керівництво, як його правильно розуміти, і Він дав нам смисл цього письма самого себе. Ти, з Владіслав, ми продовжуємо нашу програму. Шановні глядачі в ефірі програма Духовне джерело. Ми сьогодні говоримо з оце Владиславом Мовчаном про те, що потрібно читати, як читати і для чого читати. Ми живемо зараз у третьому тисячолітті в епосі цифри повернемося до того, що ми розпочинали. Зараз людина інформативно може володіти дуже багатьма ресурсами. І в, цим, в цих ресурсах можна дуже-дуже заблукати, особливо це мережі е, е, Telegram, Facebook, е, сучасні мережі, які е, інформативно стисло наповнюють людину майже всією інформацією. Як не розгубитися в сучасному ні, людині в цьому інформаційному потоці? Просто е, ми ж не завжди його аналізуємо, аналітика в нас не завжди на вищому рівні. Фільтру, як такого, нема, тому що духовного життя нема, і людина мете все в свою душу, цю грязь різну, як дозувати оцю читану присутність віртуальну, можливо, так це озвучити питання. Звичайно, от така от інформативна всеядність, вона ні до чого ніколи хорошого не приведе. Можна кожен день зависати у стрільці новин і при цьому ніяк не розвиватися, можна читати ті самі бульварні романи або е, газетні листочки. І при тому залишатися невіласом в елементарних житейських якихось знаннях, в житейських от моментах. Так? Тому я взагалі вважаю, що потрібно інформативно поглинати те, що тобі здається корисним, і те, що тобі взагалі цікаво. А для цього потрібно сформувати якийсь свій круг інтересів, свій якийсь вектор розвитку і від цього відштовхуватися. Тобто не е, закладувати у свою голову все, що попадеться під руку, а тільки те, що цікаво, що, що більш зрозуміло, що більш здається корисним, до чого більш розум пристосований, тому що, як відомо, повністю однак, однакових людей не буває ні фізично, ні біологічно, ні розумово. Хтось більше за покликом гуманітарій. хтось математик, тому взагалі я вважаю, що яку Сторону розвитку людина собі вибрала, в тій і потрібно і надалі розвиватися. Не можна розриватися на багато частин одночасно, взагалі не існує такої людини, яка знає, от зараз буквально все, тому що знань, інформації зараз занадто багато. Зараз е, я впевнений, навіть немає такого комп'ютера, який вміщає в себе взагалі всю інформацію, яка в цьому світі була, є і буде. О, це взагалі просто нереально. Тому. Щось, що цікаво, щось, що для людини цієї от, корисно і здається правильним, і потрібно в себе от поглинати. Але знову ж таки дозовано е, голова ж тоже, вона не міськрада і вона потребує якогось відпочинку, якогось провітрювання. І, взагалі, потрібно навіть якогось часу, щоб навіть цю інформацію засвоїти і виражаючись просто народною мовою, перетравити. Так, е, ти залишила? Я думаю, тут буде в цьому ключі нашої розмови доречно згадати знову ж таки слова апостола Павла. Вертаємося до теми, що це те письмо треба читати, починаючи з нового заповіту, і обов'язково читання апостольського. Він пише так: слова відомі, що все мені дозволено, але не все корисно. Робиться кома в тексті, і він дублює цю посил свій каже: мені все дозволено, але нічого не повинно володіти мною. Тобто оцей духовний шламбаум, він має бути у кожного, і кожен має сам для себе робити якусь, як ви кажете, систему таку координат. А найголовніше для віруючої людини це єдина система координат, яка є користю для душі. Якщо ти бачиш, що тебе це затягує, що тебе це відволікає, що тебе це відштовхує від віри від Христа? Треба поставити паузу, а можливо, і взагалі зупинитися і почати все знову. Хотів би прочитати кілька цікавих фактів про читання, які гуляють по мережі. При читанні майже 50% часу очі людини дивляться на різні літери, пишуть психологи. Так, при цьому лінії погляду можуть як розходитися в різні боки, так і перехрещуватися. Е, очі людини з середніми навичками читання роблять на одному книжковому рядку 12-16 зупинок, а тих, хто читає швидко 2-4 зупинки. Цікаво. Нацією, яка найбільше часу проводить за книгою, вважається Індія. Саме середньостатистичний індійс проводить по 10 і 7 годин на тиждень просто читаючи книгу. Вважаю, що першою написаною книгу на друкарській машинці були пригоди Тома Сойера, Сойера, яку написав відомий Марк Твен. От такі коротенькі цікавинки про читання. Зараз ми живемо знову ж таки в таку епоху, коли давайте проговоримо таку мікротему в темі: це бібліотека. Як зараз молодь спонукати до читання, дітей спонукати до читання? Тобто ми повертаємося в розріз теми сім'я, батьки, виховання? Я розумію, що це страшно зараз важко, але навіть у ці часи такої пандемії, часи самоізоляції, часи, коли поневолі в кожної людини є зараз. Три рази більше часу було до того, побути вдома, прочитати книгу е, і так далі. Як дітей навчити читати? Ну, взагалі, ви підняли зараз дуже актуальне, але досить складне питання, е, на яке відповідь може бути у мене або занадто розмита, або, або занадто неоднозначна. Ну, по-перше, почати, напевне, потрібно типу самого себе. Е, заради того, щоб привчити до чогось свою рідну дитину. Потрібно самому це вміти. Той самий 70 отець Іон Златоуст пише таку річ, що людина ніколи не навчить іншого, того, що не вміє, і не знає сама. Тобто потрібно бути самим начитаним і самим бути якимось навіть не жадібним до знань, але якусь тягу потрібно мати. І от дитина, бачачи, що її мати або тато сам, допустим, Проводячи певний час за книжкою, або навіть за читанням того самого святого письма, або або творися тих отців, сама один раз е, от якось ризикне і потягнеться. Тобто, перше за все, е, потрібно. Подати дитині свій якийсь власний приклад не потрібно бути ні в якому разі подвійним подвійних стандартів, тому що потім ці самі подвійні стандарти людина буде, як каже педагогічна практика, зневажати. Ну а наступний крок для дитини це, як на мене, потрібно її. Вдало змотивувати, тобто е, преподати їй якусь корисну мету, яку вона е, може переслідувати, і досягнення якої їй може принести певну користь або навіть і е, насолоду. Тобто зацікавити. Тобто можна читати елементарно навіть романи Роберта Льюіса Стівенсона, або Джеймса Фінімора Купера, або е Клайва Льюіса, Клайм Степс Люіса. Або, або е Джона Руела Толкієна. От прекрасні взагалі, як на мене, твори. При тому ці автори, наскільки от, мені відомо, були от, самовитими християнами. Тобто в своїх творах вони розкривають не лише от, пригоди, е от, не лише там. Е Епос, якісь битви, якісь події, так а і взагалі, от щось вічне. От дуже мені от подобається взагалі у творчості Толкіна такий от момент, що в його от творі історія Середзем'я, а це твір, який от нагадаю, описує нам події у ним же видуманому континенті Середзем'я події. Які сталися задовго до тих, які описують нам от дві трилогії Хобіт і «Володар Перстень, які зараз, от в останні десятиліття, якось от вклинилися в наш кінематографічний культурний код, і, і от там, там є от така от подія, що е Саурон представився як Аннатар у дворі Нуменорського короля Арфаразона і е певними такими хитрощами, певними інтригами, знову ж таки своїми якимись темними магічними діями поневолов. Разом короля Арфаразона і схилив його на свою сторону і зробив його таким чином ну буквально маріонеткою в своїх руках. Змусив збудувати храм темному Морготу і змусив його напасти у вічні землі Валінор. Після чого. Нуменор пішов під воду, а самого короля Арфаразона захопили у полон, і наскільки я пам'ятаю, поховали живцем у тому самому валінорі. Тобто він своєї мети з однієї сторони досяг, але ні до чого хорошого, його це не привело. Тобто, то мораль взагалі цього моменту яка? Що все те. Що ставить людина на місце Бога, приведе її до загибелі, і поклоніння творінню замість творця обов'язково приведе людину до загибелі. Спочатку до заблудження, потім до помилок, а потім до вічної загибелі. Дуже гарно дякую за, за такий е, а, а, аналіз е, е, Я в свій час прочитав кілька книжок Клайва Стейплса Люїса, і одна з останніх книг, яку я прочитав, це була книга під назвою Просто християнство. Це феноменальна просто книга. Якщо маєте браті сестри, десь ручку блокнот, запишіть собі Просто християнство. Книга називається Клайв Стейпс Люїс. Із самого такого свіжого, сучасного, можемо вам порекомендувати кілька книг. Які на наш розсуд є дуже морально повчальними, які нам описують духовне життя, е, вільно описують духовне життя. Це не є мова 19 століття або 17-го, або ж 6-го, або ж 7-го. Це є вільна мова третього тисячоліття, і там автори в вільному такому вільній подачі дуже цікаво подають мораль християнських заповідей, моралі заповідей блаженства, моралі того, як боротися з собою і так далі. Передусім, це книга не так давно спочилого настоятеля монастиря на Святі Горі Афон монастиря Дохі Ар, старця, який написав книгу Люді церкві, яких я знав, це книга, яка нам описує те, наскільки людина в миру може стати богословом, і наскільки людина в монастирі важко бореться зі своїм богослов'ям, своїм моральним світом. Одна з останніх книг, які теж будуть, я думаю, вам цікаві, це відомий, уже спочилий архімандрит Єфрем Філофейський, який був настоятелем монастиря на Афоні. Моя життя зі старцем Іосифом, будь ласка, замовте цю книгу, на і вільному доступі читайте. Замовте собі Антонія Сурожського, читайте у вільному доступі. Можете собі замовити. Будь-якого старця книгу Паїсія Сятогорця із сучасних, які можна легко просто прочитати і набратися цікавої живої інформації. Тому ти, Зладіслав, ви правду говорите, що будь-яке читання воно несе за собою якусь мету. Читання літератури моральної несе моральну мету, але воно буде неповноцінним, тому що тільки читання святого письма може збагачувати людину святим духом, не інтелектуальними знаннями, може людину поміняти, тому що ми знаємо предостатньо прикладів, коли людина, читаючи святе письмо, кардинально міняла своє життя, починаючи від древніх патериків. Антонія Великого, Євфімія Великого, Савви Священного, Пімена Великого. Коли люди, прочитавши одну, один вірш навіть, залишали все і йшли за Христом. Тобто, святе письмо, воно стоїть безумовно на першому місці. Тому що це не просто книга, яка збагачує інформативно, а це книга, яка дією Святого Духа, благодаттю Святого Духа може змінити кардинальну людину. Ну і в призмі того, що ви кажете, світського, теж можна багато чого взяти. Ну, людина разом з тим, це буде лише одна сходинка до Бога. А щоб вийти на площу, на зустріч з Богом, треба все-таки читатися те письмо, відвідувати богослужіння, брати участь безпосередньо в таїнствах, тому що це збагачує, перетворює людину, і тому людина може. Мінятися у нас залишається на превеликий жаль, не так багато часу до завершення нашої програми. Із сучасних книг, що ще можете людям порекомендувати? Цікавого такого. Ну, ви знаєте, я б перше за все напевне порекомендував би от для людей нашого пострадянського простору. Це Федір Михайлович Достоєвський. Це просто не лише, як мені здається, світський богослов, але і дуже тонкий мудрий психолог. Як от говорив в свій час. Отець Серафім Роз, якого ви от недавно згадали, подвижник наших часів землі американської, що е, християнином мені допоміг стати Йоган Себастьян Бах з його музичними творами. Стати православним мені допоміг Федір Михайлович Достоєвський. Е, ну, Взагалі, якщо людина е, цікавиться навіть такою річчю, як філософія, я б рекомендував би рекомендував Мартіна Хайдегера. Це філософ-екзистенціоналіст. Е, наших останніх днів, от взагалі, такою легкою зрозумілою мовою пише, але, як мені здається, щодо філософії, навіть от такого рівня також потрібно дорости. Взагалі потрібно е читати. Починати читання з чогось більш розуміло, з більш простого, тому що е, святе письмо, так, так само, як і твори святих отців, в тому числі і по толкуванню, це більш духовне. А як мені от здається, не можна давати духовне перед, духовне перед тим, не давши щось душевне. Тобто, привити тій самій дитині щось правильне, щось красиве, щось знову ж таки корисне для життя і цього, і для життя вічного. Я би хотів повернутися на одну секундочку до книги, про яку я перше говорив люди церкви, яких я знав, це автор Григорій Зуміс. Старість я просто не сказав. Настоятель монастиря до є чудотворна ікона, скоропослушниця. Отже, браті і сестри, за кілька хвилин бачите, наскільки от багато дійсно хотіло хотілося ще поговорити. На жаль, у нас ефір обмежений невичерпна не тема. тема. І тема дуже цікава насправді. І дуже актуальна. І Так, взагалі можна. На придумати у нас одну програму, наступну ми можемо взяти аналітику якихось, наприклад, трьох-чотирьох книг, щоб нашим глядачам було ще цікавіше. Вони ще більше захотіли у почитати. форматі відгуку. У форматі відгуку, так Так що, отаке браті, сестри, ми вас дуже запрошуємо до читання. Якщо взяти і зробити такі сентенції або есе нашої програми, то е, виходить так, що читати потрібно, розвиватися потрібно. У нас є зараз дуже багато часу. Читайте передусім те письмо, читайте дозовано. Е, під час навчання в духовних школах е, нас вчили читати одноразово дві-три книги. Тобто, ви можете мати в себе на поличці книжковій. Відкрите святе письмо, тобто це може бути апостол Павел або Євангелій від Матфея, прочитали одну главу сьогодні до обіду Евангелії від Матфея, одну главу Апостола Павла або ж дві по можливості. Вечером ви собі заплануєте прочитати, наприклад, філософа Хайдеґера, або прочитати Григорія Зуміса, або прочитати Єфрема Філофейського. Буквально 3, 5, 7, 10 сторінок. Практика показує, що найкраще засвоєння читання воно відбувається ввечері. І ти збагачуєшся, цитати є різні. У вас під час читання ще цікавий один аспект є: під час читання народжується багато питань. І у вас вже є з чим в неділю після богослуження підійти до священнослужителя. Отже, я цього тижня прочитав таку, таку книгу, таку главу. Про що говорить автор, що він хотів цим донести? Я з цим не згідний, чому він так написав, тобто -то питань вже до священника, у вас в неділю, будь ласка, є багато. Це розвиває і священника, і того, хто його питає. Тому... Звичайно, коли ми чомусь навчаємо, ми самі навчаємося перше. А якщо ви вже згадали наші семінари, Семенарські роки, то в мене, от, допустим, в мої семінарські роки було три настільні книги: це, по-перше, святе письмо. По-друге, це точне викладення православної віри преподобного Іоанна Дамаскіна та. Книга Вселенські собори Антона Володимировича Карташова. Карташова. Так, так. Я пам'ятаю свою першу книгу в семінарі, прочитав. Книга Отець Арсеній», до речі, дуже цікава книга про священика, який відбував у концтаборах Гулагу. Він був репресованим. І він там у, у, у таборі, у в'язниці, написав величезну книгу про своє життя там. Є дуже багато цікавих авторів, наприклад, святитель Василій Кінішемський, його бесіди на Іванля Марка», Будь ласка. Є мітрополит Несторанісимо, моя Камчатка, будь ласка, ви можете зануритися в Вільям Поленк Хежа, книга, в якій він описує зустріч людини з Богом, коли в людини в житті трапляється величезна трагедія, катастрофа, помирає єдина донька в сім'ї. І в результаті книги, розгортка книги полягає в тому, що йому зустрічається в житті свята Тройця при таких обставинах, які не описуються ні святими отцями, ні в Патериках, ні Яна Моска. От, до речі, згадав Ян Моск, є книга Лух Духовний. Будь ласка, читайте, є книга Патерики, будь ласка, читайте, є книги про перших мучеників Колизея, будь ласка, читайте. Тобто є багато чого що треба шукати. Читати. Но це от мені от... Дуже подобається, чесно кажучи, святитель Лука Кримський войно Ясенецький. Я полюбив своє страждання. Читається в новому диханні. Золота книга. Отець, Владіслав. Я щиро дякую вам ще раз за те, що ви відвідали нашу студію, за те, що ми поговорили на таку актуальну тему. Я, я сподіваюся, дуже сподіваюся, Олександр, за запрошення було великою честю з вами поспілкуватися. Було цікавим нашим глядачам. Нехай Господь вам допомагає. Читачам бажаємо читання, глядачам бажаємо читання. І всім, хто розвивається, бажаємо розвідку, нехай Господь Богородиця, і всі святі, про яких ви будете читати, вам допомагають в житті. Вчіться від них їхньої практики, їхнього досвіду. Нехай Господь вам допомагає і будьте вірними Христу, попри все, попри всі обставини, попри всі життєві обставини, попри те, що зараз час такий, коли люди часто вони не впадають, не треба це робити. Треба йти до Христа, задавати йому питання, і ту відповідь, яку вам дасть Христос, ніхто в житті вам більше сильнішої відповіді не дасть. Більш змістовної відповіді вам ніхто не дасть. Тільки Христос вас зігріє, вас прийме, вас огорне, пов'є своєю любов'ю і допоможе вам в житті крокувати. До наступних зустрічей! Нехай Господь вас береже, будьте христовими!